Більше як 400 співробітників Черкаського тролейбусного депо не отримали зарплату за грудень. Усе тому, що на цей рік місто не уклало договір із комунальним підприємством про пасажирські перевезення. Підприємство збиткове, бо перевозить більшу частину пільговиків. За підрахунками тролейбусників, міськбюджет цього року мав би виплатити понад 100 мільйонів гривень субвенції і різниці в тарифах. Але міськрада не квапиться з відповідним рішенням. Заборгованість перед тролейбусниками вже майже 2 мільйони гривень. Керівництво депо чекає, що депутати все-таки проголосують за надання коштів на найближчій сесії, 16 січня. Інакше водії і кондуктори погрожують масовими звільненнями. Ну, це в нас щорічно таке. Як тільки новий рік починається, так і у нас не виплата заробітної плати. У нас сесія, як завжди, з запізненням виділяє кошти і виділяє нам кусками і не в повному обсязі. Колективу це вже надоїло, і ми поки ще до сесії працювати не відмовляємося. Існує загроза, реальна загроза того, що тролейбуси просто зупиняться, тому що немає чим платити за електроенергію. Якщо не будуть сплачені податки до 20 січня, підприємство нарахують штрафи і пеню, і люди просто вже набридло працювати без заробітної плати.